закликом великого чину, яка присвячена 80-річчю з часу створення Української повстанської армії та видання з іменем Україні в серці. Музикування Василя Васкула. Вони про нас, вони про нашу землю, про кращих синів і дочок, людини багатогранної, з якою завжди приємно зустрічатися і спілкуватися. Все кати забрали, все поруйнували, а ми ж народ, народ не жебраки. В першу чергу за покликом великого чину. Що тут є? Тут є певні напрацювання, все, що робилося впродовж більше десятка років з нашими друзями-однодумцями, друзями-націоналістами. Все, що нам вдалося зробити, реалізувати наші ідеї. Перша частина складається з добірочки статей про знакових постатей національно-визвольного руху. Друга частина є підбірка світлин, які в нашій області відбувалися, заходи, кінця. З іменем України в серці. Імена. Імена – це має колосальне величезне значення в історії українського культурологічного процесу. Тому що, які б не були події, і все складається імен. Тому що творці, носії, ідейні натхненники і, зокрема, реалізатори – це конкретні люди, знакові постаті в історії нашої. Я хочу йому подякувати за ту працю велику, націоналістичну працю. Цю історію, ці поступці, чи творять конкретні особистості. Гори і пішла. Коли прийшов на світ цей чоловік, Атанасович цією розкиданістю, закулісна робота багатьох людей, і ми її дуже часто не бачимо. І ми... О, наша ленька Україна, у боротьбі стоїм стає. Тут в перекладі, так? Мій Бог там, де не змарнований день. Це спалахи наших сердець. Це наша історія. Бо ми разом творимо велику історію, велику, безсмертну, нескоренної України. Щоб знали холуї, совки й чужинці, що мови рідної ми їм не віддамо. Що Микола через громадську політичну діяльність знає більше, демонстрували приклади героїзму, самопосвяти в ім'я найвищої цілі. Це української держави. Прийшов на цей світ у розповідні буйноцвітного травня у славному бойківському селі Новиця. Даєш, пропагуєш. Те, що ти це все відстоюєш і практично втілюєш, це все відображено у цих книжках. Мені приємно, що твій доробок втілився, що ти можеш це презентувати для широкої громадськості, національної ідеї, патріотизму, духу, чим пронизана і твоє життя, і твоя творчість. Наснаги тобі, нових звершень і цього спільного. Такі книги, власне, сьогодні дуже-дуже на часі. Колідник на світлий вечір. Від такого до такого. Так що в хаті нема де стати. І так кожний рік. І якби не Микола, цього би не було.